Коли і куди нападе Росія? Які розвіддані привіз Блінкен? У той час, коли Велика Британія надає Україні сучасне озброєння, Канада перекидає свої сили, а західна преса в один голос доповідає про російське вторгнення, керівництво нашої країни про війну мовчить. Чому українські політики не можуть об'єднатись проти зовнішньої загрози? Черговий раунд. Зеленський проти Порошенка. Хто кого? Печерський суд столиці обрав запобіжний захід п'ятому президенту України Петру Порошенку у вигляді особистого зобов'язання за підозрою у держзраді та сприянні терористичним організаціям. Прихильники Порошенка вийшли на вулиці Києва. Що далі? Чим завершиться протистояння президентів? Усе найважливіше у четвер, 20 січня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.